Вітаємо з України. Наразі новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. 21-ша доба опору України російській агресії. Сьогодні кожен з нас пише нову історію України. Сьогодні народжуються нові герої сучасності. І про це та інше далі дивіться у нашому випуску. На Дніпропетровщині видалася тривожна ніч. Ворог здійснив ракетну атаку в районі Нікополя, внаслідок чого виникла пожежа. Про це повідомив мер міста Олександр Саюк. Рятувальники ліквідували пожежу. На щастя, обійшлося без потерпілих. На даний момент усі міські служби працюють у штатному режимі. Ситуація в області напружена, але контрольовано. Ворожих військ на Дніпропетровщині немає. Да, дійсно був обстріл місця між Нікополем та Олексіївкою. На зараз є там пожежа. Пожежна частина виїхала, роблять свою справу. По Нікополю обстрілу немає, але будьте дуже уважні, якщо буде сирена, прийміть всі необхідні заходи. 15 березня близько 21 години трапилось вороже влучання в один із об'єктів, що в Нікопольському районі. Внаслідок цього стався вибух і масштабна пожежа. На місце події було відразу відправлено рятувальників, пожежно-рятувальних підрозділів найближчих населених пунктів. На цю подію оперативно наші вогнеборці ліквідували, загиблих та постраждалих внаслідок цього всього немає. Не паліть сухостій, паліть ворога. До цього рятувальники вкотре закликають мешканців Дніпропетровщини. В умовах війни такі займання завдають зайвого клопоту. Тільки вчора у регіоні вигоріло майже 10 гектарів трави. Гасити сухостій рятувальникам довелося у Тернівці, Марганці, Покрові, а також у Синельниківському та Дніпровському районах. ДСНСники пояснюють, зараз будь-яка пожежа викликає паніку та тривогу. Тож через підпалений очерет можуть не тільки постраждати тварини, а й не на жарт перелякатися люди. Наразі пожежа може сприйматися як наслідки авіаційного нальоту. Під час війни залишатися спокійним та тримати себе в руках складно, адже щонедень то випробовування на міцність. Припади настрою, проблеми зі сном, напруження та навіть агресія – це нормальна реакція на стрес, кажуть психологи. І додають, важливо говорити про свої страхи та переживання з оточуючими, виплескувати напруження і не давати йому заглиблюватися. Поділитися тим, що хвилює, ви можете із фахівцями обласної психіатричної лікарні. Цілодобово працює телефон довіри – 0800 501 701. Також можна звертатися за номером 056 753 43 71. Коли перший шок пройшов, людина переживає гнів, злість. Вона не хоче змиритися з тим, що произошло в її житті. Потім наступає третій період. Період відмови. Ні, цього не може бути. Це не могло статися ні в якому разі. І четвертий період – це апатія, депресія. У Дніпрі поліція затримала двох чоловіків, які знімали на відео адміністративні будівлі органів державної влади. Під час огляду в їхніх телефонах знайшли зображення з атрибутами так званої ДНР. Правоохоронці займаються перевіркою затриманих на причетність до скоєння диверсії. Ще одного шпигуна затримали нацгвардійці. Російського найманця спіймали на гарячому, коли той фотографував військові об'єкти, укріплення та критичну інфраструктуру міста. Фотографії чоловік відправляв контакту в Росії. Зараз затриманим диверсантом займається СБУ. Якщо ви побачили підозрілих осіб, телефонуйте на 102. Якщо ж на цій лінії перебої, телефонуйте на резервні номери поліції. 067 854 74 32 та 067 854 74 32. 36. Відтепер повідомляти про пересування російської техніки можна і без інтернету. Про це повідомили в СБУ. Новий додаток «Бачу.інфо» розробили волонтери. Вся інформація, що надходить до цього застосунку, автоматично пересилається до вже відомого чат-боту «Stop Russian War».
Наразі бачу.інфо доступний для андроїдів та у веб-версії. Для iOS застосунок поки тестується. Нагадаємо, чат-бот Stop Russian War запустила СБУ 26 лютого, щоб українці могли повідомляти про пересування російських диверсійно-розвідувальних груп, військ та техніки. Потім СБУ розширила канали отримання інформації про воєнні злочини окупантів. Додалися гарячі лінії, електронна пошта та інші месенджери. У Дніпрі вже 400 переселенців, які втекли від війни, вже подали заявки на пошук роботи. Серед них як люди робочих професій, так і науковці. Координатором між шукачами та роботодавцями виступає інспекція з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міськради. Фахівці з'ясовують, який досвід мають переселенці та за якою професією можуть працювати, щоб якнайшвидше знайти їм роботу за фахом або за бажанням. На сьогодні у Дніпрі потрібні лікарі, педагоги, водії, слюсарі та зварювальники. За два дні на резюме вже відгукнулося зо два десятки роботодавців Дніпра. Серед цих є м'ясокомбінат «Ювілейний», агрегатний завод, аптечні мережі, аптека медичної академії «РУАН», лікарі без кордонів, а також комунальні підприємства та комунальні заклади Дніпровської міської ради, які готові приймати переселенців на роботу. Хочу додатково ще сказати окрему подяку тим роботодавцям, які вже звернулися з бажанням взяти цих осіб на роботу. Виплачують пенсії, соціальну допомогу, допомагають оплатити комуналку, доставляють продукти. На Дніпропетровщині працюють і надають повний перелік послуг усі відділення «Укрпошти». Найбільш затребувані зараз, кажуть у Дніпропетровській дирекції, доставка харчів у віддалені села регіону та відправка посилок за кордон. Подробиці в наступному сюжеті. Складає торбини і вирушає до своїх підопічних. І так щодня. Світлана Листоноша каже, війна не змінила її робочого графіка. Робить те й саме, що й до 24 лютого. Кожного дня долає понад 12 кілометрів, аби доставити людям соціальні виплати та необхідні товари. Оплачуємо пенсію, потім субсидію, соціальні виплати і оказуємо допомогу пенсіонерам, які не можуть оплатити комунальні услуги. У поштових відділеннях Дніпра та області розповідають, перелік послуг, які вони надають, не змінився. Через воєнний стан підкоригували лише графік роботи. Він скорочений, аби співробітники могли дістатися додому до комендантської години. Можна зняти налічні, можна поповнити карту. Тепер у нас зробили відправлення міжнародних посилок для людей, які виїхали за границю. Польща, Румунія, Словакія, Венгрія з 70% скидкою. Все доставляється в сроки где-то неділі дві. За словами поштовиків, зазвичай за кордон пересилають речі, хоча в посилки також можна покласти й харчі. Але вони мають бути в упаковці та тривалого терміну зберігання. Крім того, говорять в Дніпропетровській дирекції «Укрпошти», крім пенсій та субсидій, які вже отримали понад 82% мешканців регіону, зараз доставляють і комунальні платіжки. Платити треба, щоб стабільно могли працювати підприємства критичної інфраструктури. Серед затребуваних послуг нині й мобільні магазини. Вони курсують до населених пунктів, де немає аптек, банків, а лише маленькі продуктові ятки. И за последние три недели, понятное дело, что большая часть этой инфраструктуры, она просто в принципе перестала работать. Что делаем мы? У нас есть стационарное отделение, у нас есть пересувні відділення поштового зв'язку. Это автомобиль, который имеет возможность загрузиться продуктами питания, и мы ежедневно доставляем эти продукты питания в отдаленные села. Зараз на Дніпропетровщині функціонують всі відділення «Укрпошти». Загалом майже 400. Алюна Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». І ще інформація наостанок. Дані про рух ворожої техніки можна передавати через офіційний чат-бот Stop Russian War. Кожне повідомлення перевіряє СБУ, а потім передає на відпрацювання військовим. Інформацію надсилати треба чітко та структуровано. Починаючи з геолокації окупантів до особливих прикмет підозрілих осіб. Чим більше повідомлень від вас, тим найбільш видовищні феєрверки для ворожої техніки влаштують ЗСУ. Разом ми переможемо. Все буде Україна.